Ми раді вітати вас в нашій бібліотечній світлиці на бібліотечній імпрезі «Вишиванка. Національний оберіг», яка присвячена нашій 15-й ювілейній річниці з дня святкування Всесвітнього дня вишиванки. Цьогоріч свято припадає на 20 травня. Воно не прив'язане до політичних чи релігійних поглядів, а нагадує громадянам України про їхню національність і відроджує народні звичаї. А українська вишиванка – диво, у ній народу кот, її душа. І кожному в ній зручно і красиво, вдягнути ж вишиванку поспіши. Гордо йде в ній по цілому світі, та мовою своєю розмовляє, і хай сміється сонце в зеніті, та рідного слова не забувай. Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло. Вишиванка рідна, ну хіба не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися в ній в узори квіти, щоб були щасливі і сміялись діти, а веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво, в вишиванці завжди модно і красиво. Моя вишиванка, моя берегине довічно, моя та землиця і небо моє голубе. В обличчі твоєму знайшла я сердечного друга. В тобі, вишиванко квітуча, знайшла я себе. Народне прислів'я каже: без верби і калини нема України. До цього слід додати і без вишиванки. Адже вишиванка – це оберіг нашій український. Тому що вишита сорочка, рушник давно стали нашими українськими символами. Вишиванка – генетичний код нації. Вишиванка є одним із символів України та українського народу. Здавна вишиті речі служили не тільки одягом, а й своєрідними оберегами. Про вишиванку можна говорити багато, але це свято поєднує нас, усіх українців, і покликане відродити нашу українську культуру та традиції. Якщо ти підтримуєш нашу гуцульську та українську культуру, прийди на роботу чи на пари у вишиванках. Не!